Вітаємо у проєкті сьогодні. Головне, мене звати Олена Кемінеш. На всіх платформах Суспільного «UA Поділля» продовжуємо марафон «Тероборона Хмельниччини». Сьогодні відбувся брифінг голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергія Гамалія і командира окремої бригади тероборони Валентина Бігуса. Йшлося якраз про тероборону. І такі інформування будуть систематичними, це анонсував голова адміністрації. Про готовність батальйонів будемо спілкуватись нині у нашій студії із першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Тюріним та начальником служби зв'язків з громадськістю окремої бригади тероборони Олександром Севастьяновим. Панове, добрий вечір. Добрий вечір, пані Олена, телеглядачі. Пане Сергію, 3 тижні тому ви окреслювали уже етапи формування тероборони і її місію. Попрошу дуже стисло нагадати усе ж таки ці моменти, бо тема відносно нова така і для нашої країни, і області загалом. Прошу стисло нагадаю, якщо зовсім коротко, про те, що вперше в Україні відбувається розгортання сил територіальної оборони. За новим законом, який був прийнятий в липні минулого року і вступив в дію, введений в дію з 1 січня поточного 2022 року, передбачається, що в кожній області і в місті Києві буде окрема територіальна оборона у вигляді бригади із відповідною кількістю батальйонів згідно до певної кількості районів і міст обласного значення. В нас, в Хмельницькій області, це управління бригадою, яке дислокується в Хмельницькому, батальйон міста Хмельницького і 3 батальйони в кожному з районів. Зараз триває робота по розміщенню батальйонів, по розміщенню в місцях дислокації. А ще місію, будь ласка, нагадайте, і ми перейдемо до питань місія, розміщення. Місія загалом – це бути такою допоміжною силою основним збройним силам України. Фактично, територіальна оборона – це окремий рід військ в системі Збройних сил України, але все ж таки відіграє таку певну допоміжну функцію. Наприклад, це забезпечення порядку, забезпечення охорони об'єктів інфраструктури. Це на випадок особливого періоду, раптом є зазіхання на нашій території і є певні наступальні операції, то для того, щоб стримати ворога, територіальна оборона буде відігравати такий стримуючу роль відігравати перед тим, як будуть сформовані і задіяні регулярні війська, скажімо так. Це з-поміж іншого цілого переліку функцій. Це і ліквідація надзвичайних ситуацій, наприклад, пов'язаних із військовими діями, і ціла низка інших різних функцій, які виконуватиме територіальна оборона у складі основного ядра, скажімо так, яке буде перебувати в батальйонах на постійному режимі. Резервістів, які будуть розгортатись на період військовий або так званий особливий період, і добровольчі формування. От ми детальніше про все це продовж етеру поговоримо. На брифінгу нині від командира бригади тероборони Валентина Бігуса почули, що бригади укомплектовані на 70%. Пане Олександре, це йдеться як для мирного часу, так йдеться про особовий склад? Так, це мається на увазі від штату мирного часу. І саме про особовий склад, так? Тих, хто дійсно службу? Так, це мова йде про тих військовослужбовців, які приходять в службу за контрактом. Але також, як вже сказав пан Сергій, сьогодні ми набираємо активно резервістів, хоча резервістів ми, власне, набирали і раніше. От раніше теж можна було долучитися, але сьогодні, мабуть, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються, якось трошки активізувалася ця тема, і люди стали більше звертати уваги, і стало більше людей, які хочуть долучитися до територіальної оборони саме як резервісти. Пане Олександре, а спочатку про цей основний склад, бо ми говоримо зараз про 70%. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що до кінця березня планують укомплектувати на 90%. Впораєтесь?
Сподіваємося, що так. А від чого це буде залежати? Я, з вашого дозволу, пані Олено, хочу відзначити ще до слів пана Олександра про темпи формування основного ядра. І якраз 11 лютого на конгресі місцевих та регіональних влад головнокомандувачем і верховним головнокомандувачем президентом України Володимиром Зеленським було відзначено три області, серед них Хмельницька, яка за темпами лідирує у питанні розгортання якраз територіальної оборони, набору військовослужбовців, укладання з ними контрактів. І якщо я не помиляюсь, на сьогоднішній день на 70%, так? Сформовано основного ядра. Тому можна подякувати нашим військовим, центру комплектування, управлінню бригадою, що роблять таку, скажімо, кадрову роботу ефективно. Пане Олександре, от усе ж таки треба впродовж місяця півтора добрати ще як мінімум 20%. От серед кого обираєте або чи кого шукаєте для оцього доукомплектування? Ну, передусім, ми шукаємо людей, які вже пройшли, які вже мають досвід військової служби. От. Хоча законодавство не забороняє нам залучати також людей, які ще не служили. От. Але перевага, звичайно, буде надаватися тим, хто вже служив. От. Це стосовно військовослужбовців за контрактом. Долучитися ж до резерву можуть усі. Почекайте, так, зараз розкажемо про це. Окремий батальйон тероборони Хмельницького району дислокується у Старокостянтинові. Укомплектований він на 74%. Це з'ясував мій колега Михайло Жила. А також познайомився він з учителькою, яка, власне, хоче у резерв. Після сюжету про це поговоримо більше. Прошу. Вчителька української мови та літератури, а також діюча психологиня Віра Петрук підписує заяву на вступ до резерву Старокостянтинівського батальйону тероборони. Я розумію, що в такій нелегкій ситуації для країни не можна стояти осторонь, потрібно проявити громадянську позицію. І в єдності наша сила. Дійсно, якщо ми об'єднаємось, то ми переможемо зовнішнього ворога, і ми будемо сильні. Тому я вирішила вступити в лави територіальної оборони. Ну, я працюю практичним психологом, я можу бути корисною в Збройних силах України, я можу проводити реабілітацію для військовослужбовців, які пройшли війну, я можу бути діловодом, як вчитель української мови, літератури. Ну, все, що потрібно, я готова стояти разом з усіма, щоб захищати нашу Україну. На запитання, чи візьме друг зброю, Віра Петрук відповіла: я сподіваюся, що такого не станеться, але я прийшла сюди для того, щоб мене навчили тримати цю зброю, якщо буде така необхідність. За словами чергової частини ВЧ 71-82 Івана Нагорного, зранку до них звернулося 6 громадян, які захотіли проходити службу в батальйоні тероборони. Звернуто 5 людей, які обіцяли, що завтра прийдуть до нас, запишуться, принесуть, ми їх проінструктуємо, дамо документи, які потрібно принести для того, щоб підписати контракти. І одна людина звернулася вже з документами. Проблема, що військово-лікарська комісія є платною, розповідає Дмитро Шейгес. Коштує близько 500 гривень. Нині батальйон тероборони Хмельницького району дислокується в тимчасовому приміщенні, розповідає Дмитро Шейгес. Це колишнє приміщення управління освіти, молоді та спорту Старокостянтинівської районної державної адміністрації. Приміщення на 173 квадратних метра опалюється, каже військовослужбовець. У будівлі 6 кабінетів, туалет, умивальник. Вирішується питання з місцем постійної дислокації. За словами Дмитра Шейгеса, це приміщення колишнього військового господарства. У цьому місці постійної дислокації є полігон прямо на території цього приміщення, де можна буде проводити бойове злагодження підрозділів територіальної оборони. От. І є учбові класи, де будуть проводитися заняття. Тут звернула увагу про те, що йдеться, що дислокується у тимчасовому приміщенні. І на брифінгу теж командир бригади говорив про тимчасові приміщення. А чому так? Чому вони тимчасові, а не постійні? Хотілося б і вашу думку почути, пане Олександре. Справа в тому, що ми досить недавно лише почали формуватися за новим штатом. Фактично, закон про основи національного спротиву вступив в силу з 1 січня поточного року, і фактично новий штат також у нас почав з початку року діяти за мирним
за мирним часом. Відповідно, зараз людей стає більше. Раніше нам в тому штаті, в якому ми були раніше, людей вистачало. Ми були фактично підпорядковані територіальному центру комплектування. І тих приміщень, які були в територіальному центрі, нам вистачало. Але так як зараз вже штат трошки розширився, відповідно постало питання нових приміщень. Так як це людей буде багато, тим більше, що потрібні також приміщення для того, щоб десь навчати резервістів тих самих, це буде ще більше людей. Тобто приміщення мають відповідати певним вимогам, це ж повинна бути повноцінна військова частина. Фактично, якщо ми, коли ми були в військкоматі, ми користувалися всіма, як кажуть, тими приміщеннями, які там були, і мається на увазі приміщення зброя, таємне і так далі. А тепер необхідно мати все своє. Тобто нам потрібно тепер отримати приміщення, яке б відповідало цим вимогам. Плюс має бути приміщення для зброї, приміщення для таємних документів, ну і так далі. От всі необхідні приміщення. Засоби зв'язку також мають бути підведені, чергова служба, ну і таке інше. Так, як стандартно в військовій частині це має бути. Пане Сергію, а ви попереднього разу розповідали, що ці приміщення вже знайдено, так? Це для постійної дислокації? Так, я розповім, пані Олена, по цій ситуації. Я не буду говорити, де саме знаходиться цей об'єкт. Він на території міста міста Старокостянтинова. Я там був, ми виїжджали разом із командиром бригади, командиром батальйону, з міським головою Старокостянтинова, оглядали ці об'єкти. І цей об'єкт, він дуже добре підходить під цілі, завдання і функції. Є юридичні питання деякі із передачею цього об'єкту. Адже він перебуває на балансі центрального органу виконавчої влади. Для того, щоб його передати, є певні юридичні процедури, є, скажімо так, деякі невирішені питання, певні обтяження, які ми зараз намагаємось вирішити спільно, і обладміністрація, і міськрада Старокостянтинова, і управління бригадою. І докладаємо до цього максимум зусиль. Адже, так, є інші пропозиції, є пропозиції щодо дислокації в іншому місці, але за цілою низкою переваг все ж таки вибір на цьому об'єкті, тому ми будемо, ну і зараз ми в пришвидшеному такому ритмі займаємось тим, щоб саме на цьому об'єкті ми зупинились і вже розпочали спільно з Міністерством оборони і Центром комплектування управління бригадою вже облаштовувати і робити цей об'єкт постійним місцем дислокації. Відповідно, і програма обласна є щодо підтримки територіальної оборони, яка передбачає вже відповідне фінансування не тільки по цьому об'єкту, а й по всім місцям дислокації і по управлінню бригадою. Тому, скажімо так, кожного дня займаємось цим питанням. І не скажу, що ми розпочали роботу цю чи нещодавно, чи наприкінці року, буквально, коли ще закон був у вигляді законопроекту. Ми вже спілкувались ще влітку і будували плани, підбирали приміщення, обговорювали. Тому зараз по об'єкту дислокації по місту Хмельницькому вирішується остаточне юридичне питання щодо передачі другого об'єкту, тому що є один об'єкт, який переданий вже, і другий об'єкт для навчання, для злагодження, для навчання, для проведення різних заходів з підготовки. Також передається, буквально майнова комісія
сьогодні якраз мала засідати. От я думаю, що завтра вже будемо знати результат. А те, що стосується Шепетівки, Кам'янця-Подільського, там із приміщеннями така ж ситуація? Затримка за юридичними питаннями? По Шепетівці є наразі дислокація, де розміщуються також тимчасово. Є узгодження із обласною радою, з головою обласної ради щодо передачі об'єкта комунальної власності. Звісно ж, необхідно буде вирішити всі процедурні моменти. Відповідна комісія має розглянути це питання. Чому ще дотепер не вирішено? Тому що цей об'єкт, він перебував у процедурах виставлення на аукціон. І ми дочекались, коли цей об'єкт все ж таки звільнився від цих процедур, не було подано заявку і його не було приватизовано. І, відповідно, зараз є всі документи і звернення, буде обласна рада розглядати. Дуже сподіваюся, що швидко і позитивно. І ми спільно вирішимо це питання для постійної дислокації. І ще в Кам'янці-Подільському. В Кам'янці-Подільському виділено приміщення, там міська рада проголосувала, там питання вирішено. Ви згадали про фінансування, що, ну, правда, позавчора була сесія обласної ради позачергова і прийняли відповідну програму, але ж фінансування там близько 5 мільйонів, це і на тероборону, і на цивільний захист. От тут питання в сумі, бо одразу ж у нас, знаєте, спрацьовує, бо якраз близько 5 мільйонів тоді була мова про прапор, про встановлення, так, і тут прапор, а тут настільки об'єктів. Вчора був у нас депутат і член комісії бюджетної Юрій Смаль, і от він сказав, що стільки виділили, скільки запросили, ну, з резервного фонду. То хочу запитати, чому так мало запросили, скажу, чи цього вистачає? Я вам скажу, виділено більше 17 мільйонів, вони просто рознесені на 3 роки, але прийнято рішення щодо об'єднання цих періодів, і фактично ці кошти можуть бути використані протягом короткого періоду. Кількох місяців чи року? Ну, кількох місяців це буде складно, адже є відповідні процедури, є закупівля, підбір бригад, які можуть робити відповідні роботи і так далі. Є, скажімо так, певні процедурні нюанси. Але все ж таки необхідно зважати ще й на те, що крім обласного бюджету, є державний бюджет, який на сьогоднішній день, ну, в цілому на Збройні сили України безпрецедентно передбачив 133,5 мільярди гривень. На тероборону з них скільки? Немає окремих, скажімо так, стрічок видатків. Міністерство оборони буде фінансувати за потребою. І зрозуміло, що Кабінетом міністрів, Міністерством оборони передбачено необхідні видатки. Тому є державний бюджет, який буде брати участь у розбудові територіальної оборони, є місцеві бюджети, обласний, а також я би хотів звернути увагу на те, що є міста обласного значення, є територіальні громади, які будуть в безпеці під охороною батальйонів і територіальної оборони в цілому. Я впевнений, що це бюджети не тільки територіальних громад, а ще й бізнесу соціально відповідального, який також благодійну допомогу може скеровувати на ці цілі. І я знаю, що керівники окремих територіальних громад вже проводять такі зустрічі, де звертаються до бізнесу. І знаю, що є позитивні відгуки. Тому це дійсно спільна справа не тільки окремо держави, а і територій, областей, районів, міст і всього населення. Скажіть, пане Олександре, чи ви відчуваєте уже отаку підтримку звідусіль? Насамперед матеріальну підтримку і розуміння от у реалізації ваших найбільш першочергових завдань. І якщо ви зауважите, на що оці от кошти, передбачені з резервного фонду, плануєте витрачати в першу чергу, буду вам вдячна.
Говорити, що ми її так прямо відчуваємо, цю підтримку, звичайно, що поки що зарано, тому що кошти тільки виділені. Але справді кошти виділені саме на ті потреби, які у нас були запрошені. Зокрема, ми будемо проводити єдині стрілецькі дні. На це, наскільки я знаю, із загального фонду виділено 90 тисяч. І також на різні матеріальні засоби, на забезпечення предметами військового майна і таке інше, виділено 120 тисяч гривень. Ну і крім того, 2,7 мільйона гривень, наскільки мені відомо, виділено саме на реконструкцію приміщень, в тих, яких ми маємо жити. Приміщення... Це вже тих постійних, так? Які мають бути постійні? Так, вони ще не готові до того, щоб ми туди в'їхали. Оці кошти саме зараз мають піти для того, щоб ми могли, для того, щоб забезпечити оцю нашу життєдіяльність. Пане Сергію, а які терміни відводяться для того, щоб оці всі юридичні питання з передачею приміщень були владнані і щоб можна вже було почати якісь там роботи? Чи їх паралельно можна розпочинати з облаштування, маю на увазі? Паралельно навряд чи, тому що має бути передано і, скажімо так, вже оформлено право на розміщення і проведення відповідних ремонтних робіт під конкретні цілі. Адже якщо приміщення використовується під навчальний заклад, так, і функціонально інше має спрямування, то такі ремонтні роботи до передачі відповідних прав на цілі територіальної оборони здійснювати неможливо. Але все ж таки сподіваюся, що це буде орієнтовно, можливо, протягом кількох тижнів, можливо, 2-3, може, максимум місяць, де потрібно передати, не по всім, окремо десь буде швидше, десь буде трошки довше, адже передача з однієї комунальної власності в іншу потребує певних юридичних процедур. Також на брифінгу від пана Бігуса почули, що 10% складає укомплектованість резервістами. Ви зауважили вже, пане Олександре, що цей процес пришвидшується. От цікаво, усе ж таки, як плануєте його настільки активізувати, щоб до кінця березня це було аж 70%. Про це також головнокомандувач на конгресі згаданому зауважував. Я хочу звернути увагу на те, що в нас, що взагалі в територіальній обороні діє гаряча лінія. Її можна знайти, наприклад, на нашій сторінці у Фейсбуку. Гаряча лінія спрямовує людей безпосередньо до тих, скажімо так, виконавців у військових частинах, з якими люди можуть поговорити, вирішити свої питання про те, щоб вступити в територіальну оборону. Крім того, планується проведення рекламно-агітаційних заходів для того, щоб залучити більше людей. Таким чином ми маємо залучати. В принципі, я хотів би зараз теж закликати усіх заходити на нашу сторінку у Фейсбуку, окрема бригада територіальної оборони, і там ви зможете більше довідуватись про те, чим ми займаємося, і взагалі про життєдіяльність нашої бригади. Найефективніший спосіб пришвидшити цей процес, стати резервістом, це все ж таки починати з гарячої лінії, зі сторінки, чи йти прямо туди, де дислокується тимчасово батальйон? Якщо людина не знає, куди йти, то, звичайно, краще почати з гарячої лінії. Але взагалі-то я хочу звернути увагу хмельничан, що управління бригади знаходиться зараз на території училища ВПУ номер 7 колишнього, тому можна туди безпосередньо звертатися, можна звертатися у територіальний центр комплектування, там вони теж можуть спрямувати. І, відповідно, якщо людина остаточно вирішила, що вона хоче підписати контракт, чи то на військову службу, чи то в резерв, там її вже територіальний центр комплектування спрямує до нас частину. В частині вона прийде співбесіду. Якщо за своїми моральними діловими якостями ця людина підходить, то, відповідно, ми даємо їй відношення, вона йде в військомат, проходить медкомісію, збирає відповідний перелік документів.
Тобто проходить всі ці процедури. Хотіла уточнити момент, так. Почули, що його як проблемний зауважили в Старокостянтинові, те, що, власне, той, хто хоче стати резервістом, повинен платити за проходження медкомісії. Можливо, ви, панове, чули, чи в цьому пункті не збираються вносити якісь зміни? Тут, ну, по-перше, це стосується не всіх. Там це певної категорії лише людей. Крім того, зараз... Тобто іншим категоріям це безкоштовно? Я маю на увазі, що це стосувалося людей досі, які більше 40 років. Ага. От. Тому вони мали приходити... Да, на сьогоднішній день питання вирішено таким чином, що для того, щоб прийти в резерв, достатньо навіть не лише пройти медкомісію у територіальному центрі комплектування, а і якщо людина на протязі найближчих 2 років десь проходила вже якусь медичну комісію, тобто медичні огляди, то вони можуть бути використані. І добровольчі формування, хочемо встигнути ще про це поговорити. Таке вже організовують у Славуті. Фрагмент матеріалу Вікторії Мельник. Начальник штабу батальйону територіальної оборони Шепетівського району Олександр Безтелесний розповідає, кожна об'єднана територіальна громада може мати добровольче формування територіальної оборони. Добровольчі формування хоч в кожному ОТГ, в залежності від їхнього людського та матеріального ресурсу, тому що забезпечення підготовки в мирний час цих добровольців покладається на плечі як і державного бюджету, але в межах видатків, і на плечі органів місцевого самоврядування. Славутський міський голова Василь Сидор розповідає, ініціювати створення тероборони мають добровольці. Сьогодні вони збиралися у Славуті та висунули кандидата на посаду командира. Ініціативна група з 5 чоловік, значить, запрошує керівника з оборони, в даному випадку керівник Шепетівський, запрошує представників органів місцевого самоврядування, складають протокол, визначають командира і продають ці документи, 2 екземпляри міській раді, один собі. Штаб проводить відповідну перевірку цієї людини на командира, призначається керівник, а далі вже формується, значить, члени територіальної оборони. Як розповів Василь Сидор, в суботу військові проводитимуть заняття для потенційних членів територіальної оборони. Пане Олександре, прошу дуже коротко, а хто погоджує кандидатуру керівника от цього добровольчого формування, кому воно підпорядковується і хто відповідатиме за діяльність цього формування? Коротко. Значить, у нас є постанова Кабінету міністрів 1449 від 29.12.2021 року, якою затверджено положення про ці добровольчі формування. В постанові там розписано детально, як їх створити, що для цього потрібно, і повністю процедура затверджень. Ну, якщо коротко, для цього потрібно 5 чоловік активістів, які повинні провести збори за участю командира батальйону чи бригади. І надалі це все погодити із місцевими органами самоврядування та із командуванням територіальної оборони. От. Але я хочу звернути увагу, що поки що це ще не зовсім на часі створення цих добровольчих формувань. Чому? Тому що на сьогоднішній день основна увага приділяється саме набору резервістів. Ну, а це має бути третім етапом. Так, це має бути третім. Але якщо зараз люди починають це робити, вони ж не чинять нічого. Ні, вони можуть це робити, можуть, звичайно. Так. Положення є, воно діє, але просто я хочу звернути увагу, що саме активна фаза буде трошки пізніше, коли оці добровольчі формування, коли так. Ми будемо на них звертати. Буквально лічені хвилинки до завершення, пане Сергію. Так, чи відомо вам ще про нас? Я би хотів додати з цього приводу, що дійсно такі ініціативи і таке бажання, воно має підтримуватись і вітатись. Але обов'язково необхідно тут дотримуватись військової дисципліни і порядку. Будь-яка ініціативна група, як пан Олександр вже зазначив, має збиратись виключно за участі командира батальйону або бригади. Більше того, в протоколі, який складається, командир батальйону або бригади ставить свій підпис, він примірник протоколу отримує також і собі. І рішення про створення цього добровольчого формування буде приймати командувач.
територіальної оборони у складі Збройних сил України, коли вже настане відповідний етап формування добровольчих таких загонів. Ми приділимо цьому увагу, дійсно, коли настане більш актуальний для цього час. Є ще запитання від пана Валерія. Чи не розглядали ви варіант звернутися до Міноборони, щоб виділили приміщення військового шпиталю мікрорайон Раково для тероборони? Приміщення руйнується на очах. Дуже коротко. Чи можливо? Я коротко скажу, що по місту Хмельницькому рішення прийнято по управлінню бригадою і по розміщенню управління бригади і по розміщенню батальйону міста Хмельницького як обласного центру. Щодо питання розміщення інших батальйонів, то також з дислокаціями рішення прийняті. Щодо територіального розміщення, тому що є відповідні плани, тут військові більше, скажімо так, це питання координують, визначають, де правильно, в якому, на якій відстані, від якого населеного пункту, в цілому по території області. Тому, звісно ж, за ініціативу дякуємо, але ж це питання вже погоджено, скажімо. І буквально по одному реченню. Учора був День єднання. Чи в усіх питаннях стосовно тероборони і всім гілкам і структурам нам вистачає у цього єднання? Як вважаєте? Безумовно, нам потрібне це єднання. Да. І факт той, що це була дуже добра ініціатива, вона нас зготовує. Ну, а вистачає чи не вистачає єднання у вирішенні цих питань, бо вже 20 секунд? Я думаю, що вистачає. Пане Сергію, вам як здається, вистачає? Ви знаєте, я впевнений, що ми знайдемо порозуміння і єднання на шляху до, скажімо так, отримання дійсної незалежності від будь-яких ворогів і від будь-яких, тому що на... Все. Дякую так. Вам. Дякую вам за участь Дякую в нашому щиро. Етері. Дякую вам. Дякуємо вам. Про підрозділи тероборони на Хмельниччині, на якому етапі зараз знаходяться батальйони, їх укомплектування і інші важливі на сьогодні питання. Про це ми говорили нині з першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Тюріним і начальником служби зв'язків з громадськістю окремої бригади тероборони Олександром Севастьяновим. Дякуємо усім за увагу і миру усім нам.